Ініціатива створення цієї організації давно люди зверталися до нас, оскільки наше підприємство, компанія займалася кілька років органічним землеробством. І як науковець скажу, що величезна є необхідність відповісти на це запитання. Можливо, воно на Херсонщині чи ні. Значить, я дуже хочу підкреслити, що велика кількість робіт була проведена з нашими чудовими фахівцями, з Інституту зрошеного землеробства пані Важегової, з Інституту РИСА, з Інститутом станцією дослідницькою в ГОПРІ, овощівництва. І також дуже приємно, що наша і організація, наша адміністрація теж, як кажуть, підтримала цю ідею і дала якісь уповноваження, щоб ми почали цю роботу. Треба роздивлятися нашу організацію як чисто громадську. І в нашій організації ми були ініціаторами її заснувати. Але це не означає, що тобто ми за те, не тільки ми за це наша спільна робота. І ті інститути, я назвав, і фермери, які теж будуть входити в цю асоціацію, вже багато бажаючих сюди було, як кажуть, записатися, скажімо так. На сьогодні, значить, ми запрошуємо всіх зацікавлених, в тому числі нашу адміністрацію, яка в першу чергу підтримує такі започаткування для того, щоб всі були засновниками. Тобто нема, що наша організація Інститут Текмаш головна. Абсолютно ні. Тобто всі, будь ласка, робимо спільну справу і йде розмова тільки, що ми, як кажуть, були ініціаторами створення такого, можна сказати, достатньо швидко ми це зробили, тому що необхідність була велика. От. Тому прошу всіх, в тому числі ті, хто пропонує біологічні методи захисту, в тому числі там БТУ-центр, наш інститут агроекології, п'ятий елемент, включатися в цю роботу. І ми думаємо, що вона буде плідною, тому що всі в неї зацікавлені. І сьогодні я хотів би вам сказати, що у нас не було часу, тому що в січні ми реально нікого не зберемо. Тому, можливо, якісь будуть шероховатості, ви вибачте за них, і з місця можете щось поправляти, казати. У нас багато фермерів сказали, приїдуть, вони, мабуть, будуть спізнюватися, думаю, що їм щось сказати. Тому прошу почати, як кажуть, роботу нашої конференції вважати відкритою. Дякую за увагу. Дивіться, да, Сергій Борисович так багато говорив про організацію, але, на жаль, не сказав. Тобто ми хочемо створити, і вона зараз знаходиться в стадії створення, це громадська організація, асоціація органічного землеробства. Тобто це якраз то питання, яке, я думаю, хвилює багатьох, тим більше з тим клоном, що ми зараз йдемо до Європи, то без органіки наші продукти в Європі нікому не потрібні. Да? Тобто треба якимось чином переходити, але ми розуміємо, що це є довгий і тернистий шлях. Тому сьогоднішню конференцію ми присвячуємо саме тому питанню, яким чином, які є проблеми, які є шляхи вирішення, саме питання щодо переходу до органічного землеробства. І тому я першому хотів би надати слово для виступу це головному науковому співробітнику станції нашого овочеводства, кандидату сільськогосподарських наук Володимир Іванович Книшу. Будь ласка, вам слово. Шановні учасники конференції, органічна сільськогосподарська продукція – це продукція, яка зберігає не тільки здоров'я людини, а й продовжує життя планеті. Станом на сьогодні в Україні діє закон про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини, прийнятий у 2014 році. Відповідно до нього, під час виробництва продукції органічним способом виключається застосування хімічних добрив, пестицидів, генетично модифікованих організмів, консервантів тощо. І на всіх етапах виробництва застосовують методи, принципи та правила для одержання екологічно чистої продукції, а також збереження та відновлення природних ресурсів.
Міністерство аграрної політики планує розвивати виробництво органічної продукції таким чином, щоб до 2020 року довести її частку в валовому сільгоспвиробництві до 20%, до 3%. Зростання виробництва органічної продукції в Україні в першу чергу пов'язане з збільшенням її споживання в Європі. В країнах Європейського Союзу ніша органічної сировини не заповнена. В Європі споживають більше екотоварів, ніж виробляють, при тому, що кожен рік обсяги споживання зростають на 10%. Свій шлях органічна продукція починає саме з сільськогосподарського підприємства. Перехід від традиційного звичного чисту продукцію при високій врожайності культур. Екологічно безпечні технології в рослинності ґрунтуються на концепціях біологічного землеробства. Інтурно-меліоративна організація території, ґрунтозахисна система обробітку ґрунту, органічна система добрив, це хімізація при переході на біологічне землеробство, приведе до 25% ризику зниження врожайності культур. Так воно може й бути, якщо ми будемо продовжувати виробництво на тих же принципах. Добрив в Україні, гній, торф, сапропель, пташиний пуслід та інше, не дозволяють вийти на бездефіцитний баланс гумусу. Який же вихід з такого становища? Він ґрунтується на трьох після себе культурах – солома, стебла, корневі рештки. До заходів, що дають можливість збільшити надходження органічної речовини до ґрунту, належать посіви. Має в своєму складі 8-10 кг діючої речовини азоту і по своїй дії по нагромадженню гумусу майже рівноцінна 3-5 тонам гною. В той же час резерв часто безжалісно знищується. Один американський фермер добрив і створення для їх гуміфікації сприятливої реакції ґрунтового середовища. І третя група – створення сприятливого для ґрунту співвідношення органічних і мінеральних добрив. Дослідженнями встановлено, що якщо на одну тонну гною вноситься більше 15 кг діючої речовини мінеральних добрив, це Нідерланди, Англія, Франція, Данія. Ми ж разом з Германією, Швецією, Польщею, Росією, Болгарією та іншими відносимося до четвертої групи – це хімізація землеробства. У таблиці, наступна таблиця, у таблиці 2 наведені рівні біологізації землеробства, їх 4. Екстенсивний, наростаючий, інтенсивний і дуже інтенсивний. Вони залежать від необхідних норм внесення органічних добрив для бездефіцитного балансу гумусу в ґрунті у фактичному внесенні по регіонам. Сьогодні спостерігається повернення до несприятного забутого органічного добрива гуматів. На українському ринку добрив закріпилось багато компаній, що займаються виготовленням та реалізацією гумінових добрив. Маючи різну торгівельну марку, спільною рисою їх те, що вони мають хімічне походження. Позитивний вплив гумінових добрив було переконливо доведено в наукових роботах Христєвої та її учнів ще на початку 50-х років минулого століття. Гумінові кислоти або гумати сприяють засвоєнню макро- та мікроелементів рослинами, особливо в разі виникнення несприятливих умов для їх життєдіяльності. В першу чергу це дефіцит вологозабезпечення, висока або понижена температура повітря і ґрунту, нестача того чи іншого мікроелемента. Гумати хімічного походження за внесення в ґрунт є потенційними забруднювачами, іони, розчинними сполуками, натрію та калію, які пригнічують біологічну активність ґрунту. Саме ці обставини викликали підвищену цікавість до гумінових сполук нехімічного походження, а саме до природного органічного добрива і адаптогена біогель. Установами Національної академії наук України було детально проаналізовано органічну та мінеральну складову препарату біогель та визначено його біологічну активність. Так, Інститут мікробіології і вірусології імені Заболотного Національної академії наук встановив, що біогель стимулює схожість і розвиток насіння, захищає насіння та паростки. Я звільняюсь. Я перепрошую, що я перебуваю такого шановного доповідача. Давайте це в кінці, якщо можливо. Чому? Тому що з вашого дозволу, просто прошу, нас сьогодні не реклама біогеля. І те, що ви 3 роки працювали з нами, просто зробили величезний вклад. Я прошу, якщо можливо, просто трошки пізніше. Можна я прокоментую цей доклад чудовий, тому що на сьогоднішній день, дивіться, що ми маємо? Сьогодні ми використовуємо велику кількість хімії. Біологізація, якщо конкретно казати, це поступове зменшення кожен рік хімії, зменшення хімічного навантаження. Ми зробили, хто такі ми, наші співробітники нашої компанії, 3 роки це роблять.
Тобто ми зменшуємо хімічне навантаження, даємо біологічні препарати. Це не ми придумали, це весь світ, от, наш чудовий доповідач розповів, що це так є. Просто тут були цифри, які мені, припустимо, не зовсім там зрозуміли, що там в Китаї там 1 до 5, а там в Європі 1 до 10. Іде розмова про Херсонщину, про те, що на сьогоднішній день в наших ґрунтах, що нам робити конкретним фермерам для того, щоб перейти на органічну продукцію. Іде розмова про те, що це ми можемо зробити за кілька років. Перший рік ми знизили на 30% приблизно хімічне навантаження за рахунок. Ми зробили це вже реально, тому я про це кажу не про Осипенка Сергія Борисовича, а про ту велику кількість людей, які тут присутні, які це допомагали робити. Про пані Важегову, чудовий інститут, про ваш інститут, про Рису і інші, які це зробили, довели це діло на науково. І потім тут є люди, фермери, які, ну, можливо, господарство велике, які це впровадили в життя. Тобто мається на увазі на великих полігонах. Таким чином ми довели, що на Херсонщині це можливо. І цей досвід ми хотіли сьогодні до вас донести. І тому я б не хотів, щоб наша така от зустріч друзів попередня. Це попереднє треба розглядати як конференцію нашу, як створення асоціації органічного землеробства, яке, як кажуть, адміністрація дала вказівку цим займатися. Це не тільки нам, це всім сказали. Але наш цей досвід ми б хотіли, щоб ви почули, і яким же чином вже наші фермери могли його використовувати. От про що сьогодні йде розмова. Тому прошу розглядати цю зустріч як зустріч друзів і казати, ну, більш, можливо, таким, вибачте, неформальним язиком, тому що я, припустимо, хотів би, щоб це було всім більш зрозуміло. Вибачте, що я перебив. І тому я, з вашого дозволу, Саша, покажіть ті господарства, які були впроваджені, які ми запрошували сьогодні, ну, на жаль, перед новорічні свята. Тут існують, бачите, господарства, яких це впроваджено. І для нас, в першу чергу, самі важливі були те, що Раїса Анатоліївна, як кажуть, ну, підлеглі, співробітники, це Аскадійське і ДПК ПАНІ, в яких на великих полігонах це було науково доведено, значить, отака от, такий підхід. І тому я з великим задоволенням дам слово, тут є от у нас тут приїхав чудовий овочівник, ми його називаємо ласкаво Мамедович, який кинув свій ресторан, щоб приїхати, просто сказати свій досвід. І він, у вас треба їхати вам, так? Так. Якщо можна, от просто, знаєте, цікава, вибачте, що так неформально, цікава дуже людина в тому розумінні. Асканійська, а це рядом знаходиться, як кажуть, людина, яка дійсно повірила, яка це зробила на овощах, і він свій досвід, просто два слова розкаже і поїде. Чому? Великий чудовий ресторан серед поля стоїть, в якому Мамедович головний, там і володар, і кухар, і все. Тому, я думаю, наступну нашу зустріч ми можемо в Аскадійському, я кажу, нашу зустріч, зробити в цьому, на цьому ресторані. Знаєте, це ресторан, як вам говорить, це для старих оперів, я в возрасті, щоб для друзів можна посидіти, випити, там, друге слово сказати. Ну, сьогодні, щоб не говорити хороші слова, це я не знаю, я просто себе не представляю. Я сам родом з Азербайджана, живу вже 38 років в Україні. Один із самих перших фермерів, який в Каховському районі в 91-му році подав заявлення, так случайно отримав землю, 40 гектар. А по смерті Кричека, по що там, якщо ви знаєте, но вот до сих пор мы работаем на этой земле. Образование ноль. Хотя я предлагал диплом дадим бесплатно, там за деньги. Но я сказал. Вот диплом в том, что я чувствую земле, я люблю эту землю. Вот это мне получается без диплома ничего. Выращиваю лук, там остальные там мои лук. Огурцы там, помидоры. Ну сейчас уже основные там идет сои, там зерновые и немного лука. Я очень много работаю вот с этими химикатами, разными бюджетами. Вынужден. Да. Вот два года я работаю. Ну, Сергей Борисович, я знал только в этом году, да, Петр Иванович? Ну, раньше знал Василия Андреевича, вы не знаете. Вот он всегда толкал, что бери, ну, брал. Вы знаете, есть результат. Действительно есть.
Луковину взяли, да, который я вырастил на ваших? Да, нет, вы... А где? Фруктуру надо было показать. Ну, что не, они приехали ко мне, я им отдал, в общем, вот попробуйте. Естественно, это было обработано на их, вот это, био-это. И действительно, он показывает себя. Я обрабатывал, две обработки поверху и одну корневую сою. И вот лук. Сою я получил на капельный 5,2, ну 52 сантиметра. А на поливе я получил 3,7. А лук, это наши сорта, то, что гибриды, вы знаете, что это сорт, что это гибрид. Я получил 70 тонн с 1 гектара. Это вы можете поверить, можете не поверить. Допустим, Сергей Борисович мне ничего не дает. И плод еще вот, приедешь, кусаешь, так все заработали. Я вот, который действительно я попробовал, вот что мне понравилось. Да и кроме этого, знаете, вот таких людей, вот, которые там действительно нам помогают в сельхозхозяйстве, их надо уважать, надо понимать их. Ну, и нам же надо очень много таких людей, действительно, что есть в Украине, не за границей, а вот тут у нас у себя дома. Так что я думаю, что это стоящий бизнес, стоящая работа, стоящая. Научные сотрудники наши, которые сидят тут, этих людей надо поддерживать, этих людей надо уважать, чтобы и они у нас уважали. В прошлый раз, когда был семинар, мне один слов Сергей Борисович не понравилось, говорит, кто-то сделал замечание, там, как попадает в комиссию, там какие-то белые, там, да. Темные. А Сергей Борисович сразу, вы знаете, говорит, хорошо, что сказал, если что, позвоните, а вдруг мы заранее отправим, а там наши друзья будут его знать. Понимаете? Сергей Борисович, это слово отсовывайте, это ваши друзья вот тут в первую очередь. Вот для них надо поработать, для них надо делать все замечания, для них надо, чтобы они жили, радовались. Они получали очень качественный урожай. Чтобы не мы шли до Европы, а Европа пришел к нам, сюда, в Украине. Чтобы создали Украину такую, потому что и европейцы, и американцы, и русские. Все они шли к нам, вот сюда. Когда в 93-м году приехали американцы, вот то же самое я выступал с Логовой. Вот они все. Мы к вам, то есть мы вам поможем. Это не стоящее, мы должны помогать всем. Мы, потому что у нас есть земля, есть украинская нация, которая... Вот я в много странах ездил, действительно, это есть нация, вот это есть земля, которую надо любить, надо уважать и надо понимать. Ну что у нас не хватает, единственное, вы меня поймите правильно, я это в душе говорю, не то, что там... Бумага там не читал, нет. Единственное, не хватает нас руководства. Нет человека, который руководил нами. Вот этого не хватает. Но это все зависит от нас. Что я хочу сказать вам? Я вам только одно поражаю. Что на новом росте, да, чтобы у вас было все гораздо, чтобы здоровье, мир и благополучие. Сергей Борисович все-таки такие самые пенсионеры, как я. А я могу, чтобы держать хороший коллектив, чтобы работать за другое. Я цю людину, ми працюємо 3 роки, Василь Андрійович, я взагалі нікого не знав, ми просто працювали. Але коли людина приїхала і сказала, там піднімали чарку за Україну, він каже, я свою цибулю продав Арабські Емірати. Каже, пройшов всі контролі органічності, хоч була там і хімія. Так, і кажу, продав, вибачте, там ціна така страшна була, я боюся йому теж. Але це реально, то я пам'ятаю. Ну ви назвали 4,5, здається, євро. Думаю, так слава Україні. Ну а я не отримав, я за Турцію. Слава Україні, слава вам. Любі друзі, зрозумійте, що ми зараз, от такий формат, він просто це реально, це від душі. І тому я хочу сказати, подякувати нашу голову нашого агро, як кажуть, агроадміністрації, пана Полігоду, який запропонував спалювати стерню, дати карну відповідальність за ці дії проти спалювання стерні. Це настільки мене вразило, що я подумав, наша адміністрація сьогодні, якщо ми врешті-решт нашої конференції доведемо, в тому числі,
тим, хто не знає цього, що можна реально переходити від наших страшних ґрунтів, за, як кажуть, захімічених, збіднених, перейти все ж таки до органіки, якимось чином разом з адміністрацією, так, щоб це було підтримано на рівні, я скажу, всіх наших інститутів, адміністрацій, щоб ми могли написати звернення до нашої, як кажуть, уряду і все інше. Так, я дуже прошу, щоб практична була конференція. Це ви ж з Асканійського агронома. Будь ласка, представте чудову людину землі. Будь ласка, два слова скажіть. Те реально, що у вас було, тільки реально. Доводиться багато препаратів змішувати в один, ну, скажімо так, в одну бакову суміш. І бувають такі моменти, які призводять до опіку рослин. А завдяки приміненню біогеля ми в цьому році, ну, ми пробували на невеликій площі, ми використовували біогель на 33 гектарах, півполя ми взяли на зрошення сої і на 33 гектарах пшениці. Даного, так, ну, таких опіків ми не спостерігали, і що нас дуже, ну, дуже, в принципі, порадувало, урожайність. На пшениці ми отримали 15 центнерів прибавки, а на сої, якщо не помиляю, 6 центнерів. 7 центнерів, так. І на слідуючий рік ми будемо з задоволенням використовувати, поки що на площі 1000 гектарів, 500 гектарів сої і зернових, а в подальшому побачимо, я думаю, що ми будемо проваджувати його на більшій площі і застосовувати в більш великих об'ємах. Щиро вам вдячний, але і тому сьогодні я дуже прошу підкреслити, що було у вас зменшено офіційно, у нас ще є досвіди, у нас є пан Заєць, представник інституту пані Важегової, значить було зменшено у вас гербіцидний гранцідний навантаж. Ви забули оце сказати? Ми не рискували вас, зразу зменшити на 30%. І ще одне хочу звернути увагу, що наш інститут вже третій рік зробив направлення на органічне землеробство. І в нас спеціально в інституті закладена сівозміна по вирощуванню якраз сільськогосподарської культури, де використовується якраз органічне землеробство. Тобто в нас зараз спочатку, ну, звичайно, тут говорили, що неможливо перейти зразу з хімії, перейти на органічне. Це довгий етап. Це й повинно бути, не використовувалися до цього ніякі пестициди, звичайно, ніякі хімічні добрива. І тому у нас зараз поки перехідний період. Але в нас ми виходили з 4 полки, зараз вже 6 полка йде. У нас 2 пшениці, це м'яка тверда, це горох нут, це льон і це яра пшениця. І використовується тут сугубо препарати біологічного походження. Не використовується взагалі ні хімічні добрива, не препарати, які в захисті рослин, в тому числі, не використовуються. Використовуються сугубо біологічні препарати. І хочу зразу сказати, що є, звичайно, позитив не в плані того, що ми направлені на збільшення врожайності. Ні, звичайно, ми не чекаємо тут збільшення врожайності. Ми чекаємо якість продукції, в першу чергу. Ми повинні бути продукція в нас і чиста, від пестицидного навантаження. В тому числі, у нас багато досвідів, які проводилися з різними макро- і мікродобривами біологічного направлення. В тому числі і гумати тут вже споминали. Це і гумефілд у нас використовувався. Це ми використовували і нановід мікро, і наномікси, і проліси, і мір. Тобто набагато кількість, в тому числі і біогель. І біогель ми використовували в досвідах в себе в інституті. І використовували в Копанях. Копаняк у нас був виробничий досвід. Він, ділянки були в нас по 8 гектар. Це 4 ділянки було, по 32 гектара було поле. Ми її розбили на 4 ділянки. Також там іспитували біогель. Але наша головна ціль там була зменшити пестицидне навантаження на культуру, на продукцію і на ґрунт. Тобто використовуючи в захисті рослин зменшення дози, так оптимально дається препарата, на 20%. І додавали в ту бакову суміш якраз біогель. Я от покажу, можна презентацію? Включіть мою презентацію. Там я хотів би показати, ну, тут по біогелю, де ми приміняли його якраз обробку насіння, вход в зиму, виход з зими, ну, хочу вход в зиму. Нас, покажіть, тут другий слайд. От тут, наприклад, тут остановимося.
Застосування біогелю, особливо останні насіння і восени, збільшує вміст цукрів у злагощенні. Що таке для нашої зони збільшення вмісту цукрів? Це значить добра перезимовка. В нас такі випадки бувають, принципи зими, вроді би у нас середня або більш тепла, але зате в лютому місяцю 2-3 дня різке пониження температури, ну, завдяки вуглеводам, які є більш накопичили, вони хорошо перезимовують. Слідуючий момент хочу тут сказати, ну тут рослина слідуючий. Ні, зверніть назад. От, тут якраз, ні, це кущіння. Крім того, що ми цукри ще збільшуємо, ми бачимо, що взиму повищується кущіння. Далі, наступний слайд. Стоп. Тут якраз ми бачимо урожайність. От, примінили біогель, ми якраз використовуємо те, що казано, 20% зменшували фунгіцидне, пестицидне і інсектицидне навантаження. От саме 20-й варіант, це там якраз ми якраз давали його, де зменшення нагрузки, дворазова защита, яка приміняється для пшениці, але зменшуємо там якраз фунгіцид, інсектицид на 20%. Урожайність склала, тобто, верніше, прибавка урожаю склала 6,5 центнер зерна, це 10%. А там, де раз примінявся препарат, але він тільки примінявся в дозі 1,5 кілограма на гектар, прибавка склала 3,5. Тобто ми бачимо його позитивні дії. Прошу наступний слайд. Но тут, крім всього прочого, не тільки врожайність, а от якість. Ми бачимо, де жовтим показано, де біогель примінявся, у нас вміст білка доходить до 13,45. Тобто це, по суті, доходить в нас в вищий клас. Тобто продовольче зерно ми отримуємо. І крім всього прочого, ще і клейковина, і ВДК, і стекловидність. У нас все це підвищується, так і натура зерна. Але саме головне – білок. Ведь ми знаємо, що зараз іде по якості зерна, визначається в Європі. Це по місту білка. І чим більше білка, тим краще це. І це показує, що воно якраз підвищує білок. Прошу наступний слайд. Ще наступний слайд. Це не економіка. І от в копанях. Ми бачимо копанях, де виробничий був досвід, там також на 20% тут написано, де примінявся біогель з гербіцидами, фунгіцидами, і другий раз теж саме біогель із фунгіцидних цидів. Також прибавка урожая становила 0,37 тонни з гектара, 3,7 центнера з гектара. Це в виробничих умовах. Але зниження пестициду на вата. Ми навіть не думали, що там буде прибавка урожаю. Нам саме головне була ціль – зменшити пестицидне навантаження. І отримати таку ж саму урожайність, коли ми даємо повну дозу пестициду. Але зменшуючи пестициди, даючи біогель, урожайність вища. Прошу наступний слайд. І от ще одне хочу. Ми перейшли на органічне землеробство. Значить, в нас в защиті повинні бути біологічні препарати. І от наші дослідження, які ми проводимо на пшениці озимі, показують. Да, звичайно, хімічний захист дає прибавку урожаю там около 7 центнер з гектара. Але біо дає около 4. Біо все одно дає порівняно з контролем, де не примінялися. А це препарати, там написано, біологічний захист, це наші, мається на увазі, вітчизняні препарати. Тут в основному БТУ приміняються препарати. І ці препарати вже пройшли іспитання в нас. Ну, ми порівнювали з препаратами хімічними, які зараз нові. Вони виробництво мається, ну, це Капало, це Адектар Плюс, це Конект. Це нові препарати, які ми з ними якраз порівнювали. Далі. Так само і по ячменю. Але по ячменю ще більший ефект. Особливо по достойному. Ви всі знаєте, що він сильно хворіє, і його треба захищати. Тут по хімічному навіть більше 1 тонни прибавка врожаю. Але 6 центнер ми отримуємо за біогеля. Прошу наступний слайд. Тут показано урожайність. Прошу наступний слайд. І от, що в цьому році, часто казав Сергій Борисович, по ячменю, коли ми на ячмінь бачимо, вода стоїть і пасіви такі бувають у господарствах, коли насчитується 180 рослин, буває, їх пересівають або насівають. Ми залишили, обробили біогелем. І от в кінці от показалось вже фазу колосіння і урожай там більше 4 тонн з гектара отримали. Хоча там нараховувалося менше 180 рослин на метрі квадратному. Але ми обробили сразу же по весні біогелем. Тобто є ефект. І, в принципі, все направлення, яке зараз іде, дійсно, в Європу приходиш, там маркировка чітко видно, що це біологічна урожайність, це біологічний продукт, і він дороже стоїть. У нас поки, на жаль, цього немає в магазині, не зайде супермаркет, де це біологічне, але це майбутнє. І от
Покажіть вставку, що нашого сьогоднішнього органічного землеробства. Покажіть заставку. Заставка нашого сьогоднішнього зібрання, конференції научної. От тут органічне землеробство на Херсонщині, Галичині. Я б от це останнє написав би. От тоді не реальне чиня, а реалії та майбутнє. Тобто реалії сказав би вже. Так, дякую. Питання можна? Так, Тимофій, висока піня. Скажіть пару слів про застосування біогелю на нуті, чи застосовували чи ні. І якщо соль, можна, соль. Якщо і не застосовували, то пару слів про нуть. Сорта, врожайність. Ну, по нуту я не спеціаліст, зразу скажу по нуту, тому що в мене є демонстраційний полігон, в цілому у нас в інституті закладується. Я завжди запрошую, не тільки я, дирекція нашого інституту, завжди запрошує всіх бажаючих на ці дні поля. В тому числі у нас висівається велика кількість культур, в тому числі і сортів, і гібридів різних культур, в тому числі і нута було. По нуту я не скажу, тому що я можу вам по пшениці, по ячменям сказати, це моє. А що є по нуту, то хочу одразу сказати, да, в цьому році висівалося в нас там сортів 6 їх. Звичайно, вони вступили гороху на багарі, горох краще був. Но біда по нуту, наскільки я відомо, що не було гербіцида для нього. Зараз вже гербіциди є, але поки в нас не в реєстрі немає зареєстрованого. В Росії вже зареєстровані вже є. Препарати, які можна, як страхові, я маю на увазі, тому що ґрунтові вже можна на нуту приміняти, а страхових немає для будольних бур'янів. Тому в Росії вже зареєстровані два препарати, а в нас поки ще в Україні ні, не використовується. Тому основна біда на нуту – це боротьба з бур'янами. Що касається біогеля, біогеля на нуті не приміняли, зате приміняли на сої, це теж бобова культура, є позитив. І от в роздаточному матеріалі, по-моєму, там є і про сою. Показано, що позитив є в плані і того, що урожайність підвищується і якість покращується. В тому числі і зменшується гербіцидне навантаження, тобто уменьшається доза внесення і гербіцидів. Це є там. І два питання ви, да? Третє питання, все? За сорта не можу сказати, бо я не закладував це. Я ще раз кажу, у нас кожний рік відбуваються дні поля в інституті. І в нас величезний полігон. І от починає від інституту до самої бригади по асфальту йти з двох сторон всі посіви. Тому приїжджайте додав інформацію, візьмете в інституті. А який період проводиться Дні поля? Дні поля проводиться в нас в маї місяці і на початок червня. Ну, звичайно, у нас ці два роки підряд, то в нас було 1-2 червня проводилося. Так, да, в принципі, ви можете приїхати в інститут до спеціаліста, так, любе время. Ми відкриті, тому що тут... Можна я приїду на питання? Да. Кафедра землеробства Херсонського аграрного університету. Таке в мене питання. Зрозуміло, що органічне землеробство на Херсонщині так. Да. Але як ви бачите, які ви бачите подальші шари розвитку цієї галузі? Звичайно, перехід не буде масовості, це ясно, це одиночні господарства. В першу чергу, тут вже приклад приводився, це більше всього овочевидство повинно перейти. Тому що ми розуміємо, що більше всього накаплюється це там, де більше води знаходиться в рослинах. А більше води – це овочна продукція. Це тут саме кавуни можуть бути, баштані культури. Тому в основному це. Переход буде дуже пов'язаний іменно, а край ми всі знаємо вовщинництво, найбаштанництво, це основний край наший. Тому в першу чергу ця дуже перейде продукти на це. Далі треба буде переходити все поетапно в сівозмінах. Не зразу, я ж говорю, а поетапно по сівозмінах. І, звичайно, зараз я хочу сказати, що багато препаратів дуже ефективних нашого вітчизняного виробництва. Не треба брати там заморські, якісь там заграничні препарати. Є наші препарати. Тому брати треба обов'язково наші препарати для використання. Це може бути і протруювачі. Протруювачі є, це триходермін, це основно на основі цього можна препарати брати. Це можна і бактофіт, це псевдобактерін, тобто наші продукції для того, щоб протравити сімена. Застосовуючи добрива, це може азотобактер бути, або то... Другий вектор, я мав на увазі злочин. Сьогодні ми проводимо конференцію і створюємо асоціацію
виробничників продукції органічно заморозку. Так. Але це громадська організація. Для того, щоб господарство перейшло на органічне виробництво, необхідно виконати багато роботи, в тому числі. Ну, звичайно, звичайно. В першу чергу це учоба повинна. Однозначно. Ні, це має бути інформація, повинна бути. Це навчання, типу, семінари повинні бути, в першу чергу. Тому що людей, що спочатку обучити треба, дати інформацію, щоб вона через себе це пропустила, а потім зайнятися. Тому що це, звісно, не перейдуть. Хто сам може дойти, як от, шановний, то, і дати. Так, да, звичайно, звичайно. Якщо в цьому плані організації, ну я... І вона треба виступати перед адміністрацією для того, щоб цю організацію закорить. Може... Це в наші, да, це в наше сьогоднішнє зібрання, треба буде постанов, проєкт постанови зробити. Так, науковець, я теж це розумію. Але які практичні шаги, щоб ми не просто поговорили, на цьому закінчили. Я ще вважаю, що це необхідно розуміти. Це першу чергу. І на культурах зернових, на... Ні, ну ми робимо. На адміністрацію в області, я думаю, вони нас підтримують, для того, щоб оці деталі розпочати вирішувати. Необхідна своя лабораторія в цій асоціації, для того, щоб проводити аналізи зразків, ґрунту, зразків вирощеної продукції. Дуже слушні запитання, якраз про фінансування, про інше. Дивіться, на сьогоднішній день я не політик, я просто кажу, як вчений, якому не байдуже земля, і наші працівники села. Я хочу сказати, що питання непросте. Що таке фінансування, куди воно піде і інші питання. Але що нам сьогодні конкретно робити? Конкретно. Тому що поки ми будемо чекати фінансування, поки будемо там ділити портфелі, я думаю, що у нас сьогодні, можна сказати, на Херсонщині екологічна катастрофа. Ви самі це чудово бачите. У нас падають дощі на мерзлу землю. У нас сьогодні Новий рік, коли рослини починають знову, як кажуть, підніматися. Ми бачимо посуху шалену. І ми не знаємо, що нам робити. І конкретно, коли ми починаємо формалізувати наші відносини, будемо казати, робимо те, що хтось зверху нам щось дасть, нам нічого реально швидко не дадуть. Це треба зрозуміти. І, на жаль, от якраз представники адміністрації, і я б хотів теж, щоб вони почули ці ваші, як кажуть, вашу біль за землю, пропозиції, тому що ми зібралися для того, щоб сказати, що ми почали працювати, і ми будемо допомагати перейти цю кризу, якось пережити, будемо робити все можливе. Тому сьогодні, на жаль, звучить слово біогель, так. Це наш препарат, так називається зараз. Але головне ж не в препараті, а головне в тому, що ми дійсно бачимо реальну ситуацію. Що сьогодні фермер, ми кажемо органіка, до тої органіки, як до луни, реально. Але, коли виступає Мамедович і каже, що його цибулю продав по 4,5 євро, оце вам органіка, от вони гроші. А як ми це можемо зробити? От конкретно. Зменшувати хімічне навантаження. Тобто органіку ми ще кілька років можемо тільки досягти. І частину полів. І дуже важливо, що сьогодні, припустимо, наш досвід показує, що така компанія, яка відома у нас по відомі, Сандора, він приїхав, їде Марчук сюди, головне, Сандора, яка відома в світі, яка дуже багато використовує хімію, це не секрет. Вона вже органічно заклала 200 гектарів і з нашою компанією взагалі не використовували хімію і зробила 200 гектарів органічного соку. Ну, якщо перерахувати. Розумієте? От що важливо. Це реально, це можна. Але це треба робити поступово, спокійно. І як кажуть, розуміючи, що ти робиш. Що таке людині сказати, зменш гербіциди на 30%? Якщо не допоможе. Що, піаритися тут ніхто не буде. Тебе просто дома з ним. Розумієте, якщо поле, як кажуть, не дійсно буде препарати, не спрацює. Ми пішли на величезні ризики, ми пішли на зменшення цього навантаження. З наукою, я ж кажу, з інститутом Зайцем, з Клобуком, його, на жаль, немає, якраз він на ваше запитання по своїй відповідь. Ну що там, хвороба там чи щось таке, може, до Нового року, я не знаю.
Але головне, тобто є вже великий досвід по великій кількості культур, розумієте? Не тема це сьогодні. Тема сьогодні, ми можемо і перейти до органіки, чи не можемо? Що для цього робити конкретно? Чекати грошей, поки звідти дадуть? Ні. Самим працювати, менше вони навантажені. Фунгіциди, в першу чергу, ми провели величезну кількість дослідів з Патикою, з інститутом мікробіології, і я дуже прошу підкреслити, зараз я дам, хотів би перейти до плодючості нашої землі рідної. Тут у нас чудовий фахівець, кандидат сільхознаук, Шукала Світлана Петрівна, директор по науці інституту нашої плодючості ґрунтів. О, Світлана Петрівна, прошу, своїми словами, без формальності, сказати, що в якому сьогодні стані херсонські ґрунти, що нам чекати. Всі це знають, але людина знає не тільки ваш район, а знає взагалі ситуацію по області. Так, с вашего разрешения, я на русском, если можно, просто немножко проще. Скажем так, я представляю Институт охраны почв Украины, Херсонский филиал, который занимается именно мониторингом почв сельхозназначения в пределах нашей области. Такая служба существует в каждой области, и, скажем, она существует уже более 50 лет, и те результаты, которые мы получаем, которые мы на сегодня анализируем и смотрим динамику всех показателей, а это обширные показатели, их более 30, по физико-химическому составу почвы, по химическому, радиологии, токсикологии и прочие элементы, мы можем констатировать тот факт, что действительно мы теряем плодородие почв. Ситуация действительно кричущая, потому что на сегодня, скажем так, вопрос органического земледелия – это уже даже не просто тренд, как говорят, что вот сейчас модно, дань моде отдаем и так далее, вот органическое земледелие, Евросоюз и так далее. Сегодня это уже крик души, потому что действительно ситуация очень критична, и мы теряем плодородие почв, мы теряем органическую часть, теряем то, что мы, скажем, каждый из вас, кто занимается землей, наверное, ощущает то, что чем больше мы вкладываем, тем меньше мы все равно получаем, потому что из года в год плодородие почвы ухудшается. В этом году я была участником одной из научных конференций, и, скажем, тема этой конференции была проведена параллель между, значит, участниками были представители медицины, практикующие хирурги, там, врачи и так далее, и были представители по земледелию. И вот на этой конференции была проведена прямая параллель между онкозаболеваниями и, скажем, продуктами питания, то, что мы получаем с земли, чем мы питаемся. И вот действительно, это сегодня ситуация, которая, ну, просто ужасающая. На сегодня, скажем так, все онкобольницы, мы знаем, забиты, и действительно, вот то, что мы получаем с земли, те продукты питания, которыми мы питаемся, которые, скажем, влияют на наше здоровье, а это все исходит из почвы, то, что мы в нее влаживаем, то мы оттуда вытаскиваем. То есть, скажем, действительно ситуация такого плана, что очень серьезная. Причин состояния вот такого почвы на сегодня очень много. Это прежде всего, скажем, результат нашей хозяйственной деятельности. Это то, как мы относимся, как мы обрабатываем почву, какие удобрения мы вносим, как мы используем севооборотную, насколько мы соблюдаем севооборотную часть. В общем, можно перечислять это до бесконечности. Мы прекрасно это все понимаем, и вы, как земледельцы, никому, мне кажется, не нужно об этом делать лишний акцент. Вы все это прекрасно сами понимаете. Вот. Мы все говорим о том, что нет сбалансированности, вот Владимир Иванович, в частности, говорил, нет сбалансированности между минеральной и органической частью. Мы сегодня понимаем, что как бы нет той органики, которая была 20-30 лет назад, которые были в фермы, которые вносили, скажем, параллельно с минеральными удобрениями, вносили большие дозы органических удобрений. Это была система немножко сбалансирована. И то интенсивное земледелие, которое было, оно как бы себя оправдывало. То есть мы получали урожай или получали какое-то качество, земля восстанавливала свой баланс. На сегодня этого нет. И мы понимаем, что тех доз навоза, которые мы рекомендуем как часть органики, вносить сегодня мы уже не можем. Их просто в природе не существует. Но есть альтернативный, скажем, метод. Это и мульчирование почвы, то есть ограничение ее температурного режима. Мы понимаем, что еще есть вопрос такой, как температурный фактор. Мы знаем, что есть еще много таких вариантов, как выращивание культур сидератов, заделывание почвы пашневных остатков. Это все замечательно, но опять же возникает вопрос. Для того, чтобы заделать эти остатки, вот не спаливать ту стерню, которая действительно остается, и действительно много, и она должна быть использована с пользой, и давать, скажем, отдачу определенную,
Но, опять же, мы истощили почву, нет, в почве на сегодня нет той микробиоты, которая существует, которая разлагает эти остатки. Есть такие препараты, вот это, скажем, наука не стоит на месте, естественно, что работает в этом направлении, и есть такие препараты, как деструкторы. Но, опять же, многие препараты ограничиваются тем, что они работают, есть прекрасные данные, есть прекрасные результаты, есть действительно эффект от этих препаратов, все. Но они работают в определенном режиме ограничения. Это и температурный фактор, это и показатель влажности. Да. То есть если нет влаги, нет температуры соответствующей, то есть препарат не всегда срабатывает 100%. В данном случае, вот, используя работы Сергея Борисовича, мы работаем с ним уже, скажем, наш институт работает уже 5-й год, по-моему, насколько я помню. Да? Мы сначала исследовали сам препарат, в том в числе, скажем, ну, его химические составляющие, компоненты и так далее. То есть действительно можем утверждать, что это действительно биопрепарат. И, скажем, ввиду технологии приготовления этого препарата и компонентов, из которых делается этот препарат, это действительно природный компонент, совершенно безвредный, то есть нет там никаких добавок лишних, и бактерии, скажем, они живучи, они действительно позволяют даже в самых жестких условиях получать, скажем, большой эффект. В названии вот Сергей Борисович, скажем, ввел такие коррективы, назвал его адаптоген. Это неспроста, потому что препарат действительно позволяет снизить, адаптировать растения, когда обрабатывают данным препаратом растения в период вегетации, значит, снижается, вернее, увеличивается его адаптивная способность, нет ожогов, как уже представители хозяйства говорили, нет стрессового фактора, он убирается. Препарат за счет того, что имеет фунгицидное действие, такое определенное, скажем, мы это действительно тоже наблюдали, снижается нагрузка на почву и снижается нагрузка на то, что вносится в почву в эту. То есть это действительно как бы маленькая альтернатива тому, что можно сделать переходный период от химического обычного производства до биологизации земледелия. Вопрос, скажем так, быть реальностью или нет, я думаю, что действительно не просто быть или нет, он должен быть, этот биологизация земледелия, она должна быть, она просто должна быть востребована временем. И, скажем так, я всегда говорю, что биологизация и органическое земледелие – это совершенно иная философия, это подход человека, совершенно другое мышление. То есть надо забыть наши старые каноны, когда мы там работали по, так как нас учили еще, скажем, в университетах, в институтах. Это немножко надо задуматься над тем, что мы вносим в почву, что мы хотим увидеть, что мы хотим получить, какой результат. И, наверное, задуматься о тех поколениях, которые придут после нас, и что они будут видеть, уметь видеть, и что они будут получать. Земля – живой организм, и над этим надо действительно думать немножко по-другому. Скажем так, из опыта, который мы, вот Сергей Борисович, последние 5 лет активно используя препарат, скажем, закладывали по области многих хозяйств. Я сама участвовала во многих, скажем, экспериментах и закладках опытов. И мы действительно получили довольно-таки хороший результат. И это действительно позволяет снизить нагрузку, действительно позволяет немножко по-другому относиться к вопросу земледелия. Вот. И я думаю, что не нужно, скажем так, финансовых вложений, и не нужно, скажем, вот как бы хорошо, что организация возникла как общественная. Вот, я думаю, что основной задачей на сегодня, которая подсильна каждому из нас, это информация, это довести до каждого человека тот результат, который уже получен. И я думаю, что это будет самым большим убеждением и доказательством того, что действительно препарат работает, что эффект есть, что мы не ухудшаем плодородие почвы. Кстати, опыты, проведенные нами по почве, показывают действительно, что есть позитивная динамика по питательному режиму почвы, есть определенный, скажем, даже такая тенденция к увеличению показателей гумуса. Не могу утверждать, что он увеличился, но тем не менее тенденция эта наблюдается. То есть мы не ухудшаем плодородие, а это уже, скажем, большой-большой плюс. Достигнуть это, допустим, за такой короткий период, за сезонные обработки, то есть это фактически очень сложно, и я думаю, не каждому препарату под силу. Вот. Так что, думаю, вот надо почаще собираться, приглашать производственников, убеждать их. Они сами будут говорить о своих результатах и будут тем же убеждающим фактором и доказательством того, что действительно это работает, это действительно результат, который можно получить на сегодня. Я благодарю всех, кто присутствует здесь, что действительно неравнодушен к этому вопросу, потому что вопрос серьезный, и он заслуживает на внимание, скажем. Не то, что на внимание, он должен быть уже сегодня востребован очень многими производствами, теми людьми, которые работают на земле. Thank you.
Я хочу, вибачаюсь, значить, я хотів би підкреслити, що дивіться, от вступав чудовий фахівець і казав про слово гумус. Я хочу підкреслити, що я, моя точка, наша точка зору, наша точка не моя, що нереально підняти гумус за короткий срок. Це оболочки. Вибачте, що я так кажу, ви фахівці, я кажу як незалежний вчений. Чому? Якщо ми піднімаємо на 0,1% гумус на гектарі, то це означає 3 тонни чистого гумусу. Якщо взяти хармака каліфорнійського і взяти чудовий вермікомпост, ну там буде, припустимо, от ми у вас робили досліди з Ларисою, да? Там десь буде 8% гумусу. 8 вуглецю, 8 всього. Тобто, якщо перерахувати 3 тонни, це на 12 помножити. Це 100 тонн треба як внести каліфорнійського храбака. Ну це ж не синетиця. А коли ми робимо досліди, ви пишете там гумус, припустимо, 2,53%. Але якщо візьму отут, зразу, отут і отут, аналіз, гарантовано, от я, ми ж робили, що він відрізняється вже на рівні 0,1%. Тому ми коли кажемо, якимись можна добривами чи якимись методами підняти гумус там на 0,1%, 0,2%, 0,3%, ну вибачте, це нереально. Але що ми можемо зробити, я вам скажу. Я не знаю прізвище цієї чудової людини, у нас є начальник метеорологічної служби України, Херсонщини. Кирил, не знаю, йому привіт, я просто хотів зателефонувати, але в нас така конкуренція. Він робив чудову доповідь в Ожегові. Він сказав, що у нас влагоємкість ґрунту зменшилася, ну він там назвав 1,5 рази, що може трошки більше. Люди казали, що не може бути, як це так, що це означає? Припустимо, торф може взяти на себе в 6 разів більше води, ніж сама суха вода. Якщо ми візьмемо наш той чорнозьом, ну той полтавський, не зіпсований, київський, то він утримує кілька літрів собі води. Ну там 2,5 літри. Приблизно, поки буде оцей комок роз, 2 літри. Сьогоднішній наш ґрунт – це не тільки гумус, це його пушність, це його капілярність. Вона вбита, от сидить тут книж Володимир Іванович, який сказав, що ми не могли, я кажу, задіскувати землю, як камінь. Це у них, де південний супіщанник. Тобто у них щільність ґрунту, так звана. Влагоємність. За рахунок чого вона робиться? Бактерії. Мікроорганізми, яких сьогодні ми вбили. І тому, коли ми робили цей препарат, наша головна мета була, щоб він був насичений природними мікроорганізмами. Повторюю слово, природними. Я розумію, у нас є чудові виробники органічних добрив, які роблять прекрасні препарати. Той же самий БТУ-центр, той же самий Чабанюк, агроекологія і інші. Їх багато. Це у нас прекрасні препарати біологічні. Є американські, але вони не адаптовані до наших умов. На наші умови. До Херсонщини. 70 градусів до ґрунту доходила температура. 70. Як вони будуть працювати? Вони не працюють в наших умовах, в цій спекоті. Тому ми зробили загартування цих мікроорганізмів до температури 75-80 градусів. Перевели їх в форму анабіозу, в форму ну, такого сна. Вони сплять. Спорові форми. І з цьому була велика кількість досліджень проведена. І тому ці препарати працюють в спекотних умовах. І я можу просто за вас сказати, що довго, що Володимир Іванович, на тих полігонах треба йому подякувати, він стояв і він в капелюсі приїхав, десь казали, було 70 на ґрунті. Як там людина може витримувати, я не знаю, на тих ковнах. Але що цікаво, була досліджена активність мікробіоти ґрунтів при цих температурах. Вона збільшилася в 2,5 рази один рік, позаторік, а торік в 3 рази. Уявляєте, в 3 рази.
Тобто працює, працює. І це головне, якщо ми зможемо на рівні цієї хімізації, зможемо наситити організм мікроорганізмами, розумієте, при високих температурах, при посуші, які будуть працювати. Оце була наша мета з Потикою Володимиром Пилиповичем. Ми кілька років працюємо з нашими академіками Інституту мікробіології. І ми зробили, у нас дикі бактерії, ми використовуємо бактерії пісків, використовуємо наші бідні ґрунти. Розумієте? Тобто ті бактерії, які алігітрофні форми, тобто які живуть з мінімумом азота при високих температурах. І це ми робимо вже кілька років. І ми будемо йти в цьому напрямку. Ми робимо саме такі добрива, саме препарати для високих температур. Зараз два слова, прошу так кажу, конкретно наш прекрасний фахівець, є кандидат якогось наук, фахівець по лісу, от, який багато все життя віддав цьому. Назаренко Сергій Володимирович, доцент кафедри лісового садового паркового господарства Херсонського аграрного університету. Ми, по-перше, дуже вдячні компанії «Біогель», яка, на жаль, в Херсонській області єдина, яка звернула увагу на проблеми лісу і на проблему лісосмуг. На сьогоднішній день лісистість Херсонської області на папері, нереально, а на папері, 4,1%. При мінімуму, який повинен бути, це 10%. Чому у нас зникає ліс? Чому у нас зникають лісополоси? А ви чудово розумієте, що правильно висаджені лісополоси – це добавка врожаю. Це не треба тієї ж саме хімії, це волога, це захист від вітрової ерозії. Ну і ліс – це, так скажемо, і рекреаційне навантаження витримує, ті ж самі гриби, те саме все задоволення. У чому ж причина зменшення лісистості Херсонської області? Ну, по-перше, це лісові пожежі. І лісові пожежі, які, на жаль, у нас в 2007 році знищили близько, ну, скажімо, щоб бути точним, 8749,8. Це та площадь, на якій зростав ліс. Не та площадь, яка була пройдена пожежою, а там, де були зелені насадження. А лісова площадь становила десь близько 10 тисяч гектар. В 2012 році згоріло 2603,9 гектара. Можете собі представити, у нас спостерігається дуже якась така цікава тенденція. На нижньодніпровських пісках у 1802 році, було 5 тисяч десятин лісу. Ну, десятина, ви знаєте, це більше гектара. А вже в 1830 році у нас зовсім не було лісу. Це завдяки діям людини. Візьмемо приклад 1834 рік. В районі Збурівки зростало десь приблизно 90 гектарів дуба природного походження. Цей дуб поміщик зрубав. Доходило до таких абсурдів. Якщо людині в якомусь там селі треба було зробити якусь огорожу, домовлялися, що в дану місцевість ми не кілька років не посилаємо скот, що там велика худоба, там вівці не будуть випасатися, щоб ті самі береза, вільха, все, що там у нас прозростало, ті кущі, щоб могли вони відростити. 3-4 роки була така домовленість селян, що ніхто там не випасав, і зразу давали дуже добрий, шикарний результат. Там все це з'являлося, люди потім приходили, все це вирубували, робили огорожі. Я до чого це кажу? Я хочу сказати, що проблема з лісом у нас була на протязі дуже великого періоду. Я знайшов в інтернеті дуже таке цікаво відновлене видавництво об Олешківських літучих пісках. І треба, видать, зробили таку реконструкцію. Так,
тут очевидець описує, що під час пилових бур, які частіше всього відбувалися в серпні місяці, люди були вимушені в тій же самій Маячці, в тій же самих Капанях, у тій же самій Збурівці, в Кардашинці, з одного місця переселятися в інше, бо їхні садиби, їхні городи засипалися піском. Ми, якщо залишимо в тому стані, залишимося в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, а на сьогоднішній день, на превеликий жаль, призупинено фінансування лісової галузі, а це дуже болюче для степової зони. От, і на сьогоднішній день не фінансується вирощення садівного матеріалу, не фінансується посадка лісу. Сергій Борисович розповідав про такі страшні явища, як температура. Я вам хочу привести такий приклад. Ми закладували із компанією «Біогель» кілька дослідів застосування біогелю на лісових культурах. І в цьому році ми зафіксували, що лише в Цюрюпінському лісово-мисливському господарстві після серпневої і вересневої посухи було списано 125 гектарів лісових культур, які створювались на протязі 3 років. Ми вже не кажемо про те, що культури цього року. 3 роки люди працювали, посуха, і все це загинуло. Про що це говорить? Це говорить про те, що змінюється клімат, і про те, що нам треба шукати інший підхід і змінювати агротехніку у вирощуванні, створенні лісових культур. Наші культури теж загинули, але на деяких варіантах ми отримали результат до збереженості лісових культур до 30%. От я вже не буду зараз вдаватись в подробності і рекламувати біогель, я думаю, він сам за себе скаже, але ці 30% були досягнені завдяки застосуванню саме цього препарату. Я думаю, що і надалі ми будемо з компанією «Біогель» працювати, і ми знайдемо оптимальний варіант для того, щоб можна було відновити або запропонувати агротехніку по відновленню лісистості нашої області. Тепер я повністю підтримую виступаючих, які критикували технологію випалювання стерні. На превеликий жаль, якщо недалеко від поля зростає ліс, випалювання стерні переходило в лісову пожежу. І це вже було доведено неодноразово. 2007-й найбільша пожежа почалась з саду, який знаходиться на території Радинська. Там випалювали траву в саду, і вітер погнав, і це полум'я на ліс. І що сталося, ви прекрасно розумієте, що вся Україна вимушена була боротися з цією пожежею. Неодноразово було фіксувалося, що пожежі в лісі починалися саме при спалюванні стерні, під час спалювання стерні. З природної точки зору максимум, що ми фіксували, це 10% загорання лісу від блискавки. Тобто, якщо дуже пересохша підстилка, от, і попадала блискавка в дерево, то починалась пожежа. 90% – це причина людина. Або автотранспорт, трактор, залізничний транспорт, грибники і так далі. Це все залежить від людини. Ну, якщо ми знищуємо ліс, ми знищуємо те прикриття, яке прикривають і поля, і садиби, і вирощування продукції ми можемо говорити, якщо врожай може бути знищений тими ж самими пісками і тими самими суховіями. Так що паралельно з цим питанням, яке сьогодні на конференції
розглядається. Це дуже важливе питання. Слід не забувати і про додатковий захист наших полів. Це лісосмуги і той рукотворний штучний ліс, який у нас створюється. Дякую за увагу. Щиро вдячний за плідну працю нашим колегам з аграрного університету. Привіт вашим керівникам. На жаль, я не дзвонився до Аверіча, тому що так, новий рік, можна сказати. Привіт вашому новому ректору, будь ласка, передайте від нас. Я хочу підкреслити наступне. Стара Збурівка, знаєте, від якого слова? Тут же збурівчани є, да? От, від того, що люди втекли від оцих пісків, барханів, які засипали. Вони, була стара Збурівка коло річки, там, де бархани засипали. Вони перейшли на глини туди, нову Збурівку створили. А звідки слово Збурівка, знаєте, вийшло? З бурі зайти, Збурівський кут є. Тобто козаки казали, море нам по одне місце, вибачте, а от ліман головне перейти. Тому ліман з великої літери писався. Так от, ховалися в старій Збурівці, в Збурі, а потім з бурі зайти. А потім перейшли в нову. Це я так, як любитель історії. Це перше. По-друге, значить, у нас десь там в районі Пісків працює чудова людина, теж така, якій вірять люди. Це Сергій наш, Сергій Скороход. Це фірма «Адоніс», великий, не фірма, це спосіб життя, можна сказати. Це своя лабораторія, це підхід, люди вірять, філософія нашого вишивництва. Я вас прошу, буквально кілька слів, експромт ваша, так сказати. Тому ми дивіться, ми хвалимо сьогодні Біогель. Мета конференції не ця взагалі, розумієте? Тобто, крім Біогеля існують різні препарати. Але інша справа, чи можуть вони працювати в наших умовах? От про що сьогодні йде розмова? І яким чином, якщо можна, це можна використовувати. Тому любий досвід тих нових, там у нас з'явився сьогодні там п'ятий елемент, інші, та будь ласка, але давайте доведемо це на практиці. І все абсолютно. Ми за те, щоб наша асоціація, яку ми зараз створюємо, мала про це інформацію, ми будемо робити печатний орган і будемо вас сповіщати про наші новини. Будь ласка, пане Сергію. Как вот Биогель, спасибо, что он присутствует в нашем регионе, что нам очень легко взаимодействовать с теми, кто его производит, корректировать, добавлять что-то, советовать, и мы получаем хорошую реакцию производителя. Что на самом деле эти все препараты, они нужны, чтобы спасти растения от стресса. Потому что что мешает родителям земледелию? Быть реальностью. На самом деле изобилие стрессов, которые мы создаем как сами, так и создает сама природа. Иногда, когда спрашиваешь у агронома, как все-таки сделать так, чтобы было легко вырастить растение. Мне понравился один ответ, наверное, вы его знаете все, что чтобы растение росло естественным образом, необходимо создать условия, при которых это растение появилось и на земле. То есть есть места, где растения произрастают без нашего участия. Они, в принципе, известны. Поэтому хотите, чтобы и растение себя и чувствовало хорошо, то вам было легко выращивать. Создайте эти условия для этого растения. И понятное дело, что в нашей зоне у нас давно известно, что эта зона немножко сложная для земледелия, для овощеводства. Потому что условия экстремальные на самом деле. Как мы пытались, есть года, когда все хорошо, есть года, когда просто условия ужасные. И это все стрессы для растений. И на самом деле нам необходимо, поняв природу, то в чем и нуждается растение, понимая те тканины, которые появляются в растении, нам необходимо чем-то компенсировать, чтобы растение могло восстановиться. Потому что органическое земледелие, это правительство, мое мнение, что оно не может быть реализовано, когда растение находится в стрессе. То есть химия, она в некотором смысле и помогла нам компенсировать те пробелы у растения, для которых те пробелы, которые возникли из-за неблагоприятных условий. Но
Но на сегодняшний день присутствуют возможности, они имеют место быть, чтобы можно было включить в выращивание те препараты биологического происхождения, естественного происхождения, для которым растение также может пережить стресс. И поэтому мне очень приятно, что есть возможность это делать, и я думаю, что кроме биоеля еще найдется масса препаратов, масса тех элементов технических, которые позволят растения ввести в нормальное состояние. Растение по природе готово дать нормальный плод. Ему не надо мешать. Если мы поймем это, если мы и увидим то, что необходимо для растения, то органическое земледелие будет вполне естественным элементом. И все мы, кто работает с химией, прекрасно понимаем, что нам хочется от него отойти, от химических обработок. Это как бы естественно, потому что это масса трудностей и со здоровьем, с экологией, но у нас пока нет реальных примеров, реальных практического опыта, который показал бы, что если делаешь так, то все получится. Слишком разноплановая у нас деятельность, и нам необходимо немножко глубже понять как, и практически почувствовать, потому что объяснить очень тяжело, найти тяжело. В природе ответ и существует на самом деле. И нам необходимо просто его увидеть. И поэтому наши все усилия, всех, кто только может, кто в этом заинтересован, в том, чтобы найти ответ, как же все-таки сделать так, чтобы это было естественным процессом органического земледелия. Я думаю, что у нас это получится. Я уже досліди по коэффициенту водоспоживания рослинами. Теж буквально два слова скажете. Це те питання, яке сьогодні нас всіх хвилює. Скільки води потрібно, скільки вологи. Розумієте? Ви ж проводили ці досліди, оскільки, як кажуть, ви ж входите в інститут. Дійсно, ми проводили дослідження і мікробіологічної активності ґрунту, де підвищилось 2,5 рази мікробіологічної активності від комбінованого застосування. Це обробка насіння і обробка повітуючим рослинам. І крім того, ми проводили дослідження по використанні вологи. При сумарному споживанні, при одинаковому, це не зрошування основ, умови, при одинаковій кількості опадів, що ми подали на внутрішній ділянці, у нас в ґрунті залишилась при вихідних даних приблизно одинакова кількість вологи була на ділянках, то в кінці залишалось більше вологи на ділянках там, де були оброблені рослини, де застосовуються біогель. І, наприклад, є такий показник, коефіцієнт водокористування, це показник, який характеризує кількість вологи, яка витратилась на одиницю врожаю. Так, у нас кавун в контролі, ми затрачували на тонну кавуна, де-то приблизно 100 кубів вологи. То при застосуванні біогелю десь приблизно 85, скорочено 25% водоспоживання. Це те, що хотів сьогодні робити, щоб я підчеркнув. А так, в принципі, препарат дуже добрий. Ми рекомендували б його. Галузь баштарництва, я вважаю, що одна із перших повинна стати органічною, тому що фактично 90%, 85-90% в різні роки вирощується в незрошених умовах. І кількість добра, які застосовуються, вона дуже мізерна. Фактично ця галузь віддана на природне, так сказати, використання тої родючості, що є в наших умовах. В принципі, так. Я ще раз перепрошую, що так змушено було перебити, тому що я сказав, що сьогодні у нас вийшло так, що слово «біогель» ми кажемо багато разів. Так получилося. Тобто це наш препарат, і це виходить така, вже, як кажуть, пряма і непряма реклама, але головне не це. Головне, що ми робимо спільну справу, і я цілком з Сергієм згоден, що препарат не тільки ж наш там головний, розумієте? Головне, щоб вони працювали у нас. Оце головне. І тут, будь ласка, я буквально кілька слів хочу сказати, Саша, включи презентацію. Я не буду дуже коротко своїми словами, 3 хвилини, тому що потрібно. Як кажуть, приймати якісь рішення, у нас так звикли. Скільки б не казали, а рішення приймати. Дивіться, на сьогодні.
сьогоднішній день ми розглядаємо ситуацію на Україні як Херсонщині критично на межі екологічної катастрофи. 3-4 питання. Інвалидська зрошувальна система, зміни клімату і посуха, зміни клімату підтоплення і біологізація агропромислового виробництва. Можливо, це слово не зовсім правильне. Завантаженість хімією грунтів і низька якість продукції. Там, можливо, помилка того. Я хочу сказати, ми дивилися, почали ми що? Назвали ми свій препарат гумат-гей. Тому що, коли ми взяли хімічні гумати, набрали інгулейську воду, в якій перевищення ПДК десь 10 разів, 12 разів. Що ми отримали? Ми отримали, що ці, бачите, течія річки міняється інгулейцю, це туди до Дніпра, а оце, коли правильно, насоси качають, там же у ваших місцях. Качають насоси, течія міняється. Це не екологічна катастрофа. Наскільки треба бути нахабним, уявляєте, щоб поміняти течію річки і казати, що у нас все гаразд. Чому? Чому це робиться? Тому що засолення полей, і тому треба розсолювати ці поля нашою дніпровською водичкою. І коли ми зробили, перемішали хімічні гумати, хімічні, я не буду називати прізвища компанії, я абсолютно позитивно відношуся до любої ідеї допомоги грунті. Але коли відомі гумати хімічні, дивіться, і китайські брали, і німецькі брали, які завгодно, вони на цій воді що роблять? Вони роблять, вони випадають в вуса. І коли я поїхав, подивився на поля, а там корка, отака корка, солі, вона не випадає туди вниз, вона не йде, вона на поверхні знаходиться. Тому що ці хімічні гумати випадають в осад солі кальція двохвалентні, магнія двохвалентні. Я хотів би почути, наші чудові науковці, ви тут сидите, де ці дослідження? Чому Асипель та Сергій Борисович і компанія ПІАГІ має це робити і доводити всім, що цього робити не можна? Питання до всіх. Я прошу передати, як кажуть, всією повагою. Я запитав, у вас є Морозов в інституті аграрному, він якраз займався водою. І коли він робив поважно, ця людина робила доповідь не менш поважної людини Важегової Рисової, я, Анатолій, я задав питання, а ви досліджували взаємодії цієї води з хімією? Ні, не досліджували, заразу ми візитівками обмінялися. Ну, задається питання. Ми ж на Херсоні живемо. Тобто, десь цей підхід, коли ми маємо конкретно казати нашим агровиробникам, що їм робити. У нас таке враження, дивіться, от ви кажете, є інший препарат. Є, але питання до вас, Сергію. У нас сьогодні кожен з виробників каже, що мій препарат найкращий. Ну, ми теж точно кажемо. Найкращий, добре. А давайте його використовувати 10%, 20%, 50%, все, що завгодно. Крім того, а скільки разів треба використовувати? Якщо вакова суміш, ви знаєте, два рази варіально в середньому. Один, два, три, все. Тобто намішати треба всього, а воно можна мішати з іншим. Ну, якщо не звернеться, то можна. Ви виявляєте відповідь? Тобто, в результаті, якщо позитивний результат, що кажуть, це мій препарат. Якщо негативний, а ти ж помішав. І тому ми зробили препарат, який нейтральний, який можна мішати конкретно, і в якому вже є багато корисних сполук. Там і бактерії є, і гумати тільки не хімічні, і pH цього препарату нейтральний. Розумієте? І бактерії там, які в сплячих формах і в анабіозі, тобто загартовані. Їм хімія не така страшна, як штучні бактерії. Тому, коли ми оце побачили, перше, що ми зробили, ми назву поміняли препарат. У нас був біогель, гумат-гель, ставили офіційно біогелем. Чому? Показали, хлопці, гумати нам не потрібні. Бо ми попекли рослини і все інше, розумієте? Через це з'явився біогель. Тобто це офіційно, тобто ми подали листи. От тепер далі. Оце, що казав наш поважний фахівець по лісу. Оце бачите? Оце 100% загибель. Оце 30%, якщо додавали наш препарат, все ж таки, там були, ви казали, елітні сорти саджанців, у нас були там другий чи якийсь сорт, ми зберігли. Хороший це результат чи поганий. Судіть самі, я можу тільки сказати.
Пам'ятаєте? Ви знаєте, лікар каже, відрізали, ну, операція пройшла дуже успішно. Але, каже, відрізали не ту ногу. Погана інформація, я кажу. Операція пройшла успішно, а відрізали не ту ногу. Зараз у нас 30% все ж таки збереглися. Тобто неможливо створити, неможливо, розумієте? Але позитив якийсь є. От давайте далі. От стоїть людина, яка, я ж кажу, 70 градусів виносить. І головне для мене що було? Що він сказав, наш поважний пан Володимир Іванович, дякую вам, що каже, мікробіота збільшилася 2,5-3 рази, розумієте? Оце досягнення, а то що кавуна там стала більше, в нього один рок було до 45%, другий до 30%, це вже друге питання, розумієте, у кого як воно буде, ми не знаємо, далі, будь ласка. От, от, інша людина, я хотів би подивитися на це поле. Розумієте, оце поле, яке ми з вами, пам'ятаєте, домовилися, давайте, кажу, не переворюємо. Ми кажемо, переворюємо, я кажу, ну давайте попробуємо. Попробували 40 центрів на гектарі, да. Це ж те, що ви вже показували, вибачайте. От, ну тут 40 центерів, це факт. Далі, будь ласка. Я просто коротко. Тому ми кажемо біологізація. Ми сьогодні отут, ми зменшили навантаження на 30%. І доброго, і про доброго сьогодні просто немає часу. Сюди ми хочемо прийти, будемо робити поступові кроки і далі. Що далі робити? Будемо знижувати. Приїхали далі. От. Тут немає, на жаль, цієї людини, привіт йому, клобук. Якраз ваше питання по онуку. По сої, можу сказати одне. Вклали 200 гривень на гектар, отримали приблизно до 10 тисяч. 10 тисяч на 200 на біги, ділити 1 до 50. Оце відповідь. Це. Далі. Пестициди ми зменшували з клобуком більше. Ми на 30-35% збільшували. Як ми це перевіряли? Брали плантації, називаємо так, бур'яна, оприскували на 50% менше, на 40%, на 30% і дивилися, що фотографували і доводили, як ми сьогодні кажемо. Якщо людина використовує там гербіцид, припустимо, і він діє, от так от, як він діє, тобто або на 100%, або на, там, на 70%, або на скільки, то точно так діяли зменшення на 30% додавання 1,5 літра нашого препарату. Тобто сьогодні ми роздивляємося його також, як називається ад'ювант в Америці. Препарат, який зменшує гербіцидне навантаження. Це і прилипачі, ви знаєте, у нас використовуються. Тобто є фізичні, а є хімічні. Так тут і хімічні, і фізичні. Далі. Ну, а впровадження ми вже показували, де це зроблено. От. Ну, а те, що я його п'ю для лікування шлунку, так вибачайте, що таке органіка. Тоді органіка і кітки, і собаки вдома. От. Тому я хочу особливо подякувати команду, яка допомогла зібрати сьогоднішній семінар. Особливо я хочу, ви знаєте, у нас є душа нашої компанії, наш Марчук. Василь Андрійович чудова і людина, і фахівець, який вийшов, як кажуть, від землі. От, і він, тільки завдяки, я вважаю, йому, ми змогли достучатися до наших працівників землі, практиків, щоб вони дійсно нам повірили, що цей поштовх, який він зробив своєю енергетикою, він дійсно був. Він і буде наш душа нашої компанії. Я буду тихенечко сидіти і робити нову науку. А ви, будь ласка, вам, як кажуть, в руки прапор. Тому давайте йому подякуємо. І нарешті, любі друзі, пропоную. Значить, ми зробимо такі пропозиції від нашого суспільства. Дуже багато хотіло людей приїхати. Каже, ну що ви такий час знайшли? Я кажу, коли я знову? Ну, нема часу. Потім вже почнеться отак і до січня в кінці, а потім вже сіяти треба. От зробили, факт, де-факто, де-юре. Тепер ми розійшлемо вам свої пропозиції, щоб ми вийшли на уряд, на нашу місцеву адміністрацію. Ви кажете про гроші. Не знаю, не хочу я казати про гроші. Давайте зробимо інформаційний, по-перше, як кажуть, да. Далі. Ми... Я
розглядаю такий варіант, це треба обсудити там зверху, що у нас на сьогоднішній день Україна, Херсонщина на грані екологічної катастрофи. Спалені посадки, ліси спалені теж, ви бачите, вирублені ліси, крадуть, все інше робиться. Але це вже не тільки наслідки, то що люди не отримують 2 роки зарплати і лісовики, а ще наслідки для нас всіх. У нас же яка посуха, які сухові, земля мертва, тверда. Розумієте? Тобто, щоб в галузі, в напрямку органічного землеробства, як мінімум, я кажу, як мінімум, щоб наша, в тому числі, державна адміністрація, щоб наші інститути, вони допомагали нам зробити те, що ми вже робимо. Розумієте? Те, що ми вже сьогодні робимо, всі з вас кажуть, хочемо органіку. Але тепер питання, для чого ви хочете? От питання. Якщо казати про землю, зрозуміло, але земля вже на другому плані сьогодні. Гроші інші. Тому що більше платять. А тепер питання до Мамедовича. А у вас хіба була органічна сертифікація? Не було. Але коли ви продаєте за кордон, у вас дивляться на ПДК, дивляться на показники врожаю, дивляться те, що сьогодні Заєць сказав, на якість зерна. Так я кажу чи ні? Це ми можемо досягнути? Можемо. Спокійно можемо, просто слово органік, воно краще заміняти біологізацією. Тоді буде зрозуміло. Розумієте? І тоді, врешті-решт, ми отримуємо гроші за те, що ми оставляємо туди. Або до звіри. Я так розумію. Більш того, я вам хочу підкреслити. У нас сьогодні йде органічна сертифікація, робить багато компаній. І сьогодні органік стандарт в тому числі. Цікава для вас інформація, що органік стандарт в Європі в такому вигляді не визнається. Не визнається. Відповідаю за свої слова. Тобто, все одно у вас іде контроль вашої продукції, в тому числі кавуна, на вихід і який буде показник. Тому що якщо ви будете мати органічну сертифікацію, там ціна в 1,7-1,5 рази більше. Але ціна набагато більша, якщо цей показник буде на кордоні підкріплений. Розумієте? Тобто сертифікація органічна, це ще не означає, що вона признається Європою. Ми працюємо в Європі, працюємо зараз по європейській програмі в Литві, отримали прекрасні результати, можу фотографію показати. От. Де використовувалася хімія, велика кількість, і наш препарат. І плюс японський препарат, там всі бактерії виникають. Приблизно однаковий результат, приблизно. Що поєднали їх, то там вийшло вам. Ну, я сказав, там 100 центнерів на гектар було, стало 115, виявляєте, і якість. От. Так от, до чого я кажу. Була у нас делегація з Литви, з Вільнюса. І тоді я теж думав, що наш сертифікат там визнається. Тому що номер він такий же. Ні. В Англії проводили сертифікацію. Препарат назвали там натургелем. Вони сказали, ні, ви знаєте, Україна це добре, але вона у нас не визнається. Це в Литві, наші друзі. А якщо далі, так тим паче. Так що, я думаю, що якщо ми будемо до вас доводити цю інформацію, щоб ви гроші не витрачали за її, розумієте? Я приїжджав, я поїхав в органік стандарт і сказав, хлопці, що ви взагалі робите? Ви подивіться, ви даєте сертифікацію препарату, в якому на літр, я не називаю цей препарат, візьміть, на літр, добре? Органічно, як ви пишете. 300 міліграмів азота НПК. 300 хімічного походження. Я кажу, що ви робите? А ми кажемо, ми не фахівці, ми не маємо аграрного образування. Ні, ви зрозумієте. Люди серйозні, я не то, що чого падаю. Я кажу, хіба це можна робити? В Європі ж цього нема. Нема, ну у нас роблять. Я не називаю там, яка це компанія була, органік стандарт чи все, але я їздив до тих людей, які у нас впливові, розумієте? Тобто, наша доля в наших руках, і тільки ми самі собі допоможемо. У мене все, прошу на чергування в них всіх. Дякую всім.